Віз. Алло, здоров. Я дістав візу. Ну, ходи сюди, Паша. Ну що, ти йдеш рано косити, чи що? Єбав, я косити нахуй, я дістав візу, єбав, я собі сам коси нахуй. Що ти браш, яку візу? Мені пиздати, так, єбав, Яку візу? ческу дістану. Серйозно. А ну покажи. Дивись. Там штепка. Читаємо. Ми є по-чеськи, бо я не був чеський. Та відки? Ага, то ти ж травокосиш, ти все, більше нічого. Та й хто ти робив візу? Один чоловік. Котрий? Та один, ну. Та йдеш до нього робити? Я. Йду. Знаєш, що ми казав вчора один москаль? Що землю треба косити. Мама, що це всі розумів в наших городах? Ні? На мій війні. Але косити землю, як городі косити вірус. землю можна? Чуєш, скажеш? Та видиш, що москалів можна. Москаль, я взагалі був шок. Копати ні, як він казав. Копати. Траву копати. Траву копати. Що тут солонини не їв? Солоніни з хлібом. Солоніни з хлібом. Маєш паразбуску? Я не маю бусика. Немає. Добре, буду щось шукати в інтернеті, подивлюся. Коротше, добре. Давай, коротше, йди геть. Буду збирати. Давай. Давай, коротше, давай. Алло, Ви йдете на чахи? добрий день, а хто це? Чий ти є? Так, з Кострівки. Йо? А, ну добре. Ну, так Ну, то що? треба ми на чахи їхати. Завтра. Йо? Я. Ну то добре, та їдь собі. Та поїде з вами, ніяк їдь собі. Я з вами За маю їхати. мною ні, я не їду. Що? За мною ні, бо я не їду. Та як ні, ваш мені номер дали. Дали номер, що ви їздите на чахи, ні? Йо, я їжджу, але завтра не їду. А, ясно. Ну так коли їдете? Бо мені пасувало би завтра би ми пасувало. Післязавтра. Післязавтра мені не пасує завтра. Ну то туди, їдь собі сам. Ти білий кість.